Виконувати обов'язки міського голови Чернігова найімовірніше буде секретар міськради Олександр Ломако. Це передбачено законом України про місцеве самоврядування, говорить голова Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко. З його слів, теоретично існує два варіанти подальшого розвитку подій. Найбільш очевидний і такий лінійний сценарій – це той, в якому секретар міської ради займає, по суті, функціонал міського голови на час його відсутності, без того, що він там стає міським головою, тому що це виборна посада, він може стати теоретично виконуючим обов'язки. Нині секретарем міськради є Олександр Ломако. Другий варіант – це створення у Чернігові військово-цивільної адміністрації. За словами Ярослава Божка, такі рішення можуть прийматися в разі, якщо місцеве самоврядування в умовах війни не спроможне виконувати свої функції. Станом на сьогодні військово-цивільні адміністрації створювалися виключно на територіях з активними бойовими діями, як, наприклад, Донеччина чи Луганщина. Якщо це буде реалізовано в Чернігівській області, то це, в принципі, буде перший випадок, коли це реалізовано не на лінії фронту. Не вбачає наразі підстав для ведення військово-цивільної адміністрації у Чернігові і начальник ОВА В'ячеслав Чаус. Свою позицію у цьому питанні він озвучив вчора під час інтерв'ю Суспільному. Головні чинники щодо введення військових адміністрацій – це спроможність або неспроможність органів місцевого самоврядування з тих чи інших причин виконувати свої повноваження. Ну, це ж єдиний чинник. Чернігів спроможний поки що. Ну, те, що я бачу на сьогодні, так. Зі слів правозахисника з Чернігова Олександра Гашпара, а Трошенко залишатиметься міським головою, оскільки ця посада є виборною. Однак виконувати своїх повноважень не зможе. Зарплатню в цей час міський голова не отримуватиме. Так само Владислава Трошенко не матиме права протягом року займати будь-які штатні посади у міській раді Чернігова. Офіційно він не може там керувати якимись процесами, давати вказівки, надавати якісь розпорядження. Крім того, говорить Олександр Гашпар, після рішення Львівського апеляційного суду, а Трошенко потрапить до реєстру осіб, які вчинили правопорушення, пов'язані з корупцією. Запуск у цьому реєстрі не має строків, це може стати перепоною, якщо Владислава Трошенко претендуватиме на посаду у держслужбі. Наприклад, він не зможе стати міністром або, скажімо так, прем'єр-міністром, головою якогось комітету державного або національного агентства якогось. На виборні посади він може продовжувати претендувати, але на державну службу – ні.